Вітаю! Ви на каналі StyleTime. У 2025 році японський бренд Orient святкує свій ювілей – 75 років. І щоб відзначити цю дату, компанія підготувала цілу серію особливих моделей. Серед них дайверські лімітки, класичні версії, а також несподівана колаборація із всесвітньо відомими персонажами Peanuts, які теж святкують своє 75-річчя. Давайте трохи згадаємо історію. Компанія бере початок з 1901 року. Стоп! 1901 рік був 125 років назад, де загубили ще півстоліття. Але давайте по порядку. У 1901 році Ацугоро Йосіда відкрив у Токіо невеликий магазин імпортних годинників. Вже у 1912-му він почав виготовляти золоті корпуси для годинників, а у 1920-му відкрив фабрику настільних годинників. У 1934-му компанія вийшла на ринок наручних годинників, але в 1937-му зупинила це виробництво, переключившись на іншу продукцію. Про роки Другої світової війни ми делікатно промовчимо. Нехай це залишиться історією, яку краще не перепитувати ні в німецьких, ні в японських компаній. Нова ера почалася в 1950 році, коли було створено акціонерне товариство Tama Keiki Company, яке вже наступного року перейменували в Orient Watch Co. Саме тоді вийшла перша модель під назвою Orient Star. Зараз це окремий преміальний підрозділ бренду. Далі компанія активно розвивалася, випускаючи моделі, які стали піонерами свого часу. У 1997-му корпорація Seiko Epson почала скуповувати акції Orient. До 2001-го вона вже мала контрольний пакет, а у 2009-му стала єдиним власником. Сьогодні Orient входить до складу Seiko Epson, але й надалі використовує власні механізми, зберігаючи свою ідентичність та стиль. Повертаючись до ювілею, скажу, що деякі лімітки ми ще очікуємо. А сьогодні поговоримо про новинку, яка вже в магазині – Orient Stretto. Це годинники в сучасному урбаністичному дизайні, що чудово відображено на циферблаті сірого кольору. А це, до речі, рідкісний відтінок для Orient. В серію увійшли 3 моделі. 2 з них вже знайомі по іншим варіаціям у постійній колекції. До них ми ще повернемось. Але найцікавіше – абсолютно нова модель. І варто відзначити, що паралельно з цією ліміткою бренд випустив аналогічні варіації в рамках постійної колекції Contemporary. Взагалі, стретто – це термін, який добре знайомий тим, хто навчався в музичній школі. Він означає прискорення темпу. Сам дизайн стретто базується на популярній серії Semi Skeleton, але має свою унікальну ідею – відображення міських пейзажів. Клиноподібні сріблясті індекси нагадують високі хмарочоси, а концентричні дуги під ними асоціюються з сучасною архітектурою. Додаткової динаміки моделі надає яскрава помаранчева секундна стрілка, а на всіх стрілках біля індексів нанесено люмінесцентне покриття. Справа розміщено віконце дати з чорною цифрою на білому фоні. Вище бачимо курсивний логотип Orient. Це оригінальний логотип бренду 1950-х років. Виглядає він, чесно кажучи, навіть цікавіше, ніж сучасний. І було б класно, якби Orient повернув його у постійну колекцію. Нижче, у такому ж каліграфічному стилі написано Automatic. За роботу відповідає калібр F6722. Автоматичний механізм з можливістю ручного заводу. 22 камені. 21 600 напівколивань на годину. Запас ходу близько 40 годин. А точність у межах мінус 15 плюс 20 секунд на добу. Циферблат прикриває сапфірове скло, стійке до подряпин. Корпус виготовлений із нержавіючої сталі і має приємні компактні габарити. Діаметр 38,5 мм. Відстань від вушка до вушка 45,5 мм. Товщина 11 мм. Як бачимо, Orient активно йде тренд зменшення корпусів. Ми вже бачили компактні Mako 40, Bambino 38,4, а тепер і нові Stretto. Обробка корпуса поєднує різні фактури. Рам та бічні грані відполіровані до блиску, а верхня частина вушок сатинована. Заводна головка прикрашена класичним логотипом Orient із левами. Годинник комплектується стандартним сталевим браслетом, який складається з литих сатинованих ланок. Ширина браслету 20 мм. Застібка з кнопками. І на ній є 2 отвори для точного підгону по зап'ястю.
Задня кришка загменшується. Крізь прозоре скло можна розглянути механізм. На кришці нанесений червоний курсивний напис Orient since 1950 75th Anniversary. Там же вигравірований індивідуальний номер кожного екземпляра. Ліміт випуску всього 2900 штук. Повторюсь, що Orient також випустив такі моделі в рамках постійної колекції. Відрізняються вони лише кольором та логотипом. Є варіанти на шкіряних ремінцях. Повернемося до інших лімітованих годинників Stretto. Варіанти з Open Heart та Sun and Moon знайомі нам уже багато років, але тепер вони отримали ювілейне виконання. Обидві моделі мають ті самі акценти і деталі, що й трьохстрілочник. Сірий циферблат із сріблястими індексами та стрілками. Мала секундна стрілка виділена яскравим помаранчевим кольором, а зверху курсивний логотип Orient. У моделі Open Heart крізь віконце зліва видно баланс калібру F6S22. Це автоматичний механізм. 24 камені, частота 21600 напівколивань на годину, запас ходу 40 годин, точність в межах мінус 15 плюс 25 секунд на добу. Сталевий корпус має знайомий тип обробки. Відполіровані рант та бічні грані поєднуються із сатинованою верхньою частиною вушок. Габарити тут трохи більші. Діаметр 41,5 мм, відстань від вушка до вушка 48 мм, товщина 13 мм. Задня кришка також прозора, із ювілейним написом та індивідуальним номером. Але варто зазначити різницю в лімітах. Semi Skeleton випущений в кількості 2800 екземплярів, а Sun and Moon всього 2500 штук. Постачаються моделі у спеціальній святковій коробці, присвяченій ювілею. Підсумовуючи, Orient Stretto – це дуже привабливі моделі з цікавим урбаністичним стилем. Новинки вийшли на рівні. Компактний корпус, приємні пропорції, продуманий дизайн, якісні матеріали. Такі годинники, точно знайдуть своїх поціновувачів. А ми ще очікуємо інші лімітовані моделі від Orient. Тож залишайтеся, буде багато цікавого. Напишіть в коментарях, як вам ці моделі. Дуже вам дякую за перегляд. До нових зустрічей!